26 квітня 1986 року о 1:23 на 4-му енергоблоці Чорнобильської атомної станції стався вибух. Такої страшної аварії ще не бачив світ. В атмосферу лихим смерчем винесло майже 50 тонн ядерного палива. Радіоактивні хмари досягли Скандинавії. Ви бачите кадри, зняті кінолюбителями міста Прип'яті 26 квітня. На станції вже повним ходом йшли роботи по локалізації аварії, в напрямку АЕС рухалась техніка. Вже були перші загиблі, а місто ще жило своїм звичним життям. Люди весь час знаходились під впливом сильного випромінювання. Радіоактивність зростала швидко. Зруйнований реактор викидав в атмосферу весь спектр радіоактивних ізотопів. Як страшно дивитись ці кадри сьогодні. Все, що відбувалось на АЕС, замовчувалось. Інформація про масштаби аварії трималась у суворій таємниці. Тільки 27 квітня о 13:30 почалася евакуація жителів Прип'яті. Більше 40 тисяч чоловік від'їздили з міста з надією на швидке вороття. Їм гарантували повернення через 3 дні. Ніхто не знав, не думав, не гадав, що від'їжджає назавжди. До місця аварії все йшли і йшли колони спеціальної техніки. Військові терміново спорудили містечко з наметів. В район біди спішно доставляли підрозділи хімічного захисту. Через кілька годин після вибуху, безпосередньо в зоні аварії, вже працювала урядова комісія. Визначні вчені, головні спеціалісти міністерств і відомств, військові, приймали рішення, від виконання яких залежало життя мільйонів людей. З перших годин аварії в небі Чорнобиля з'явились військові вертольоти. Завдяки мужності та майстерності пілотів, в умовах високого рівня радіації були виконані основні роботи по закриттю жерла реактора захисними матеріалами. Пілоти провели величезну роботу по дезактивації станції. Виконали унікальну операцію під назвою «Ігла» по виміру температури та рівня радіації в розломі реактора. З кожним днем наростали темпи роботи по дезактивації забрудненої радіацією землі. В районі Рудого лісу вона досягла 40-80 рентген на годину. Поруч з військовими працювали і льотчики цивільної авіації. Десятки тисяч людей добровільно прибули до місця аварії вже в перші найтяжчі дні. Були організовані служби контролю на всіх під'їздах до станції. В зоні аварії дотримувались особливого режиму роботи. Напруга наростала з кожним днем. 2 травня розпочалася евакуація населення із 10, а потім із 30-кілометрової зони. Підрозділи міліції військових відселяли жителів поліських сіл. З діда-прадіда жили люди на своїй землі. Ніякий ворог протягом століть не міг їх вижити з цих місць. Як важко залишити рідний край навік. Такий квітучий, родючий, щедрий. Неможливо забути трагедії тих травневих днів. Сумні вісті йшли звідусіль. Молоді, красиві люди полинули у безсмерті. Загинули пожежі.
Микола Тетінок. В провідних клініках країни лікарі намагалися врятувати життя. Вся другий тиждень життя після вибуху. Ситуація на станції все ще була загрозливою. Розпечені залишки ядерного пального і величезні маси води під уламками четвертого реактора створювали небезпеку водневого вибуху. Необхідно було терміново відкачати кілька тисяч кубометрів радіоактивної води. На жаль, ніхто не зміг зафільмувати ті події і людей, які героїчно виконували небезпечну і важку роботу в зоні дії високого рівня радіації. Люди працювали цілодобово, в 5 змін. Лік часу йшов на хвилини. Донецькі і тульські шахтарі пробивали 136-метровий тунель, щоб підвести могутню бетонну подушку під основу зруйнованого реактора. Розпочались роботи по очищенню даху ЧАЕС від радіоактивних уламків. Цю небезпечну операцію доручили військовим. Саме вони зробили те, чого не змогли зробити ні роботи, ні електронна техніка. По 40 секунд знаходились ці люди в обіймах смертельних доз радіації. Урядова комісія прийняла рішення про будівництво саркофагу, який би надійно сховав зруйнований реактор. Подібної споруди до цього не існувало в світі. Було змонтовано більше 7 тисяч тонн металевих конструкцій. Для забезпечення потреб будівництва бетоном було споруджено 3 потужних заводи. Зусиллям всієї країни в жовтні 1986 року саркофаг було споруджено. Паралельно йшли роботи по дезактивації і поверненню до робочого стану першого і другого реакторів. На 16 грудня було вироблено понад 1,5 мільярдів кіловат-годин.